Сьогодні будемо обговорювати надзвичайно актуальну та глибоку тему. І хочу відразу вам сказати, що я перейшов на цей режим виживання, який, як виявився, повністю узгоджується з біологією епіфітів. І мої результати цього сезону, що все ж таки 40 орхідей заквітли і 10 заквітнуть найближчим часом, це найкращий доказ того, що я все робив правильно. І коли місяць назад я знайшов підкріплення моїх дій ще й наукою, то я ще тоді вирішив, що обов'язково поділюся з вами своїми дослідженнями і новими методами полива. Тож, вітаю всіх глядачів на каналі Орхідеї вдома. Я Станіслав, і сьогодні тема поливу у екстремальних умовах. У сьогоднішньому поливі я буду застосовувати фітодоктор і триходермін. Я думаю, хто на каналі давно, ви вже знаєте, що я регулярно стараюсь вносити ці біопрепарати для корисної мікрофлори у горщику. Але такі поливи я робив і без триходерміну, зі звичайною водою, або дощовою, або покопною, в залежності від того, на той час, яка в мене була. Кілька секунд назад включили світло, зараз включив ще допоміжний засіб і заміряємо ppm-ки, як бачите, не перевищують 600. Це дощова вода в мене, і коли вона була чиста, без триходерми і фітодоктора, ppm було 45. До речі, хочу сказати слова подяки за ваші лайки, а також мене дуже радує, що з'явилося у нас дуже багато нових підписників. І для тих, хто раніше не був на каналі, почну свою історію з того, що з серпня місяця моє рідне місто Лозова живе в умовах постійних перебоїв зі світлом. І раніше вони були, але зараз це на порядок стало вище. Тож мої орхідеї, знаходячись на північній стороні, залишилися майже в повній темряві. Отже, складні часи змушують нас шукати нові рішення, які, до речі, виявляються іноді кращими за старі правила. І перша орхідея, яку я хочу вам показати, як я зараз поливаю, це ось така пірат Пікаті метелик. Отже, як ви зрозуміли, щоб не гаяти часу, я буду і розповідати, і заодне робити такі поливи, як я роблю на цих орхідеях останні 5 місяців. Бо я точно знаю, що коли тільки розповідаєш, але не показуєш, як це робиш, то, звичайно, під відео з'являються коментарі, що глядачі іноді просять: покажіть саме, як робите це ви. Так ось, раніше на каналі я показував вам, як я поливаю методами і замочуванням, і проливу, і залишав воду у піддоні. Але коли світла немає, фотосинтез зупиняється, і рослина спить і не може качати воду. Тож залишати її в мокрому ґрунті в таких умовах – це підписати смертний вирок корінню. Тому я повністю змінив систему, і, як ви вже зрозуміли, я показую вам, як я це роблю останні 5 місяців. Звичайно, що не на всіх орхідеях я відразу почав робити такий полив, бо я ще тоді робив це інтуїтивно. І коли я зрозумів, що все виходить, то, звичайно, я став тоді використовувати саме такий полив і на всій своїй колекції. І навіть і на малюках. Я сьогодні покажу вам і як ви бачите, класичну посадку і в закритій системі, і будуть малюки в мосі.
Буде також і відкрита система, з якою такий полив буває майже кожного дня. А ось на скільки днів вистачає такого поливу у інших системах, я вам відповісти не можу. Чому? Тому що якщо світло є, буває так, що такий полив приходиться проводити вже через 2-3 дня. А якщо світла немає і тиждень я сиджу без світла, то такого полива вистачає і на 7-8 днів. Орієнтир, на який я дивлюся, це, як і раніше, це коріння орхідеї. Якщо воно ще зеленого кольору, звісно, я не поливаю. Якщо воно вже таке сіре, звісно, я можу зробити полив. Ну і, звичайно, вага горщика також має значення. Ну от, перша орхідея Пірат Пікаті вже готова. Давайте зараз перейдемо до іншої. Це вже буде ось закрита система. До речі, вверху ось мох сфагнум. Зараз я вам покажу навколо. А зараз увага і прислухайтеся. Сподіваюся, почули, як хрустить мох. До речі, ось на цій орхідеї ще зібралось багато пила. Тож я вам зараз покажу, як я доглядаю за такою орхідеєю. Звичайно, пил можна взяти спунжик, намочити і протерти, але я іноді, коли немає часу, роблю ось таким чином. Ну і, звичайно, не забудьте потім через годину-дві обов'язково передивитися, щоб у точці зросту та в пазухах не залишилося води. Я іноді відразу протираю ці міста, а іноді, якщо є час, через годину-дві перевіряю. І якщо є залишки води, звісно, їх прибираю. До речі, це орхідея Бігчілі, яку я ще у середині 22-го року купував у фласки. І розмивав фласку, садив орхідею у мох, і потім з часом були, я вже не пам'ятаю, саме цієї орхідеї, ще 1 чи 2 пересадки, поки я вже не пересадив її ось у таку закриту систему. Я, до речі, ще не бачив її квітування, але квіти повинні бути червоні і десь біля 9-10 см. Тож, сподіваюся, що наступного разу, коли орхідеї будуть квітувати, то ця орхідея нарешті видасть перший квітонос свій і покаже свої квіточки. Ну, а ми повернемося до нашої серйозної розмови. І на початку я сказав, що виявилося, що такий полив повністю узгоджується з біологією епіфітів. Так ось, пам'ятаєте, крайні 3 відео я постійно спираюся на дослідження вчених Цоца та Вінклера. Так ось, вони довели, що велемену, це цій губці, що на корінню, потрібно лише 60 секунд, щоб наповнитися водою на 100%. Так, і перша реакція на ці висновки – це був шок і ступор. І, звісно, питання, то навіщо ж раніше я так довго тримав свої рослини у воді? Ну, а зараз мені треба закінчити полив мого бігчілі. Як ви бачите, навіть ті капельки, які були на дні, я злив, і я переходжу до поливу наступної орхідеї. Бачите, що у неї тут унизу коріння майже нема, он де койде проскакує корінець, але коли я вкрив цю орхідею зверху мохом для того, щоб при зволожуванні орхідея випустила корінці, дивіться, який результат я отримав. Цілий пучок.
І причому такі добротні, гарні, жирнючі. Тож, поки я буду доглядати зараз за цією орхідеєю, давайте повернемося до нашої серйозної теми. Я спеціально зробив таку паузу, щоб ви трохи переосмислили. І для себе я зрозумів, що висновки праць Цоца та Вінклера мені показали, що я роками перезволожував свої орхідеї. А зараз у важких умовах у Лозовій швидкий полив став моїм порятунком. А як, до речі, ви вважаєте, чи варто взагалі повертатися до замочування на 30 хвилин, коли все налагодиться, якщо веламен вбирає все за 1 хвилину? Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях. Мені буде дуже цікава ця думка. А щодо цієї орхідеї, цю орхідею я також купував у Фласкі, купував наприкінці 2021 року у місті Синельниково, і не було назви сорта, було написано, мабуть, асорті. Тож, 2 орхідеї із цієї Фласки вже заквітли, я вже бачив їх квітування, а ось ця орхідея, на жаль, із-за того, що були корінці не дуже розвинені, як ви вже побачили, поки що не заквітувала. А ось ті 2, які заквітували, я, мабуть, вам у найближчих відео, коли буду робити у лютому місяці відео, обов'язково покажу квітування тих орхідей. Тож, бачите, що у блюдечку зовсім нема води. Всю воду, яку ми дали, мох, який зверху впитав у себе. І на корінець дивимося, він ледь-ледь такий зеленкуватий, тож я вважаю, що можна ще трохи дати води, щоб вода опустилася трошки по корі і нижче. Тож, давайте зараз ще додамо ось такого оприскування. Якщо у піддончику буде водичка, звичайно, її треба злити. І ось така красуня після нашого сьогоднішнього догляду відправляється назад на стелаж. І ось наступна орхідея у мене йде у мосі. Це подарунок дружини 2 роки тому назад. І я вже бачив 2 рази, як вона квітувала. Але зараз вона ще не квітне, але квітоносик вона в цьому році ростить. Так, вона у мосі і її вже давно пора було пересадити. Внизу, бачите, коріння нема. Але цей полив, дивіться, що сотворив. Скільки нових корінців вона випустила. До речі, я саме цю орхідею, одну з перших, почав поливати саме таким методом. І після такої купи корінців я зараз навіть не знаю, що зробити. Чи пересадити її повністю, чи зробити сріз десь посередині, для того, щоб верхню частину пересадити у звичайний горщик, а нижню частину залишити в надії на те, що вона дасть дітку. І чим добре доглядати за такою орхідеєю, що тут у кожній пазусі є корінець, тож протирати тут нічого, бо коріння все вбирає всю вологу. Ну і наступна орхідея, як ви бачите, відкрита система. Це сестричка першої орхідеї у нашому відео. Коли я купував їх, вони були у одній посадці. І через десь кілька місяців, я вже не пам'ятаю точно, я зробив їх розсадку. На каналі, до речі, вже були про них відео. І якщо перша вже заквітла, ця, як ви бачите, квітонос тільки починає наращувати на квітоносі перші бутончики. І ось так як це відкрита система, то як тільки я пересадив цю орхідею ось саме так,
я, якщо не кожного дня, то через день робив такі поливи. І саме ось догляд за орхідеями у відкритій системі спонукали мене перейти у серпні місяці, коли пропало світло, саме до таких поливів. Ну і наступна орхідея. Давайте, мабуть, я візьму з палиці ось оцю жовту красуню. Їй давно треба було зробити пересадку-перевалку. Зараз я вам коріння покажу і ви зрозумієте чому. Але, на жаль, ще що хочу сказати про цю орхідею, що вона стала жертвою поливів спідону. Як ми вже з вами із останніх відео розглядали, коли піднімається вода з піддона, вона піднімає і солі. Так ось у цієї орхідеї, на жаль, корінці біля ствола, біля стовбура, на жаль, вони такі всі в сольових відкладеннях. І цю орхідею я недавно перевів на таке оприскування. Я все ще поливав її ось таким чином. Тепер я такого робити не буду. Але якщо навіть я і колись повернуся до такого поливу, то обов'язково раз на місяць треба буде проливати воду зверху для того, щоб змивати ці солі. Ну, а зараз я беру пульверизатор, у якому дощова вода з триходерміном та фітодоктором для захисту від гнилей, і зволожую тільки верхній шар субстрата. І коріння відразу відчуває вологість і вбирає, веломен спрацьовує, але в горщику не утворюється болото, яке б зацвіло б без світла. До речі, у цьому горщику є внизу отвір, і якщо я зараз би налив лишньої води, то, звичайно, ця вода зілється у цей отвір, і з цієї орхідеї все буде гаразд. Ну що, перейдемо тепер, мабуть, до ось отакої красуні, яка ще нарощує на квітоносі кейки, діточок. І, до речі, ця орхідея також живий приклад того, як полив через піддон з'їдають корні біля стовбура. Так, із-за того, що відкладаються солі. Ну, а діточки, ви бачите, розвиваються нормально. Я також їх час від часу ось отак от оприскую. Для того, щоб потроху привчати коріння до майбутньої посадки. Але я сподіваюся, що коли прийде тепло, то у телеграм-каналі, посилання яке є в описі під відео, я викладаю всі ті орхідеї, які продаю. Тож і цих діточок я буду викладати у цьому телеграм-каналі. Тому кому потрібні орхідеї із домашніх колекцій, а також нагадаю, що іноді я виставляю і свої ексклюзивні малюки, то це все відбувається у телеграм-каналі. За посиланням ви можете перейти і додатися до тої групи, яка також, як і цей канал, називається «Орхідеї вдома». До речі, про ексклюзивних малюків. Із тих орхідей, що більше 100 штук роз'їхалися по всій Україні. І нагадаю, що кожна орхідея ексклюзив, тому що при такому запиленні, якому зробив я, кожна орхідея буде відрізнятися від іншої. Хай не дуже, але невеличкі різниці між ними обов'язково будуть. Так ось, 3 орхідеї у цьому році вже випустили квітоноси. І одна у Львові вже навіть розквітла. Я, мабуть, у лютому місяці вже зроблю відео і покажу, як. А ось 2 інших, одна у Києві і друга у Кривому Розі, у Марини Телеш, вони тільки нарощують квітоноси і з'являються невеличкі бутончики.
Для тих, хто на каналі нещодавно, скажу, що я запилив у 2021 році дві орхідеї, це Дарвін і кам'яну троянду, і крос із цих двох рослин зайняв, виходить, що від запилення і до квітування первістка 4,5 роки. Ну от, з цією орхідеєю ми завершили. Зараз також вона відправляється на стелаж на своє місце. І наступна орхідея буде у звичайній класичній системі, яка, на жаль, вже відквітла в цьому році. Ось ви бачите квітонос, який в неї був. І ось дивіться, вже перший листик після квітування в неї почав рости. Також ви бачите розкуклені корінці. Тож у цієї орхідеї, незважаючи на тяжкі умови, з таким поливом, як зараз у нас все гаразд. І ми переходимо до поливу. І в зв'язку з тим, що, як я вам показав, у цій орхідеї дуже багато пилу, також ми зараз цей пил змиємо водою. Водою з триходерміном і фітодоктором, які залишаться на листі, і це буде захисний такий бар'єр від гнилий та інших хвороб. Ну і давайте поговоримо про економію цього поливу. Так, з однієї сторони, нібито часу на все це оприскування в мене виходить менше. Бо коли я заливав і залишав орхідеї на деякий час, дійсно часу виходило більше, але коли вони замочувалися, то ті 15-20 хвилин я щось робив. Зараз вже мені приходиться постійно у руки тримати пульверизатор, і за ці 5 місяців це вже чи другий, чи третій, бо 2 я вже постійними такими оприскуваннями вже вивів із ладу. А зараз давайте розглянемо економію води, добрив та триходерміна і фітодоктора. Якщо раніше я замочував триходерміна фітодоктора десь приблизно на 5 літрів розчину на якусь групу рослин, то зараз десь 500-800 мл через пульверизатор, і цього мені достатньо. Тож я можу сказати, що при такому швидкому поливі я втрачаю в рази менше препаратів. А це, так я вам скажу зараз, дуже актуально для кожного українця. Ще я хочу поговорити з вами про температури. Так як у моєму місті та і у інших містах, де є проблеми зі світлом, часто стає прохолодніше і у квартирах, то при такому швидкому поливі вода не буде застаюватися. А отже, коріння не буде охолоджуватися так сильно, як при замочуванні. І хоча зараз мої орхідеї майже всі знаходяться на стелажах, то у тих, у кого орхідеї знаходяться на підвіконні, мені здається, що це ідеальний метод саме для такого розташування. Тож, у кого орхідеї знаходяться саме на підвіконнях, будь ласка, напишіть, чи пробували ви такий метод, чи працює він у вас саме на підвіконнях. Мені дуже буде цікаво. Ну, а я зараз зілью лишню воду з-під носа, щоб вона мені не заважала. І ми переходимо з вами до підлітків. Більшість цих підлітків – це все ті ж ексклюзивні малюки, про яких я вам тільки що розповідав. І відразу хочу наголосити на тому, що підлітки – це така найбільш вразлива група. Вони зазвичай у моху, або деякі, і в мене є кілька посадок, саджаються у дрібну кору. Тож тут я дію ще обережніше. Буквально декілька натискань на пульверизатор,
І я не зволожую, так як мог раніше, опускати цей стаканчик у воду для того, щоб мох набрав у себе вологу. І ще один такий момент. Зверніть увагу, що всі ці маніпуляції, які я сьогодні вам показую, намагайтеся робити вранці. І навіть якщо світла немає, то вдень, можливо, дадуть електрику, і почнеться тоді процес фотосинтезу. І рослина обов'язково використає цю вологу, яку ви зараз їй даєте. Якщо ж ні, то малої кількості води буде недостатньо, щоб почалося гниття. А ще у наступних відео я хочу поділитися з вами своїм експериментом, коли я орхідею на протязі вже року, так би мовити, прив'язав до одного міста. І за весь цей час я лише одного разу витаскував її із кашпо, а весь інший час вона стояла на одному місці, і я лише з однієї сторони поливав цю орхідею. Також я хочу продовжити і сьогоднішню тему. Ми з вами розібрали, як напоїти орхідею за 60 секунд. Але чи замислювалися ви, що відбувається всередині кореня далі? І якщо все буде гаразд, то в наступних відео в лютому або вже в березні я попробую розкрити справжній інтелект орхідей. І ми спробуємо розібратися у таємниці митниці. Це як корінь сам вирішує, що йому бити, а що ні. І чому він може заблокувати вхід для води, навіть якщо ви залили його повністю. Також така тема – це про ефект мережі. Чи правда, що один живий корінь може годувати всю рослину, поки інші перебувають у сухості? І, звичайно, особливо для новачків буде цікава така тема, як температурний код. Це чому неправильна температура води для швидкого поливу може вимкнути орхідею на кілька днів. Ну, це я трохи забавтався, а це зараз ви бачили орхідею реанімашку, яку я десь 3-4 дні назад вона вернулася, так би мовити, додому. Мені прийшлося її розібрати, то колись я, можливо, зроблю окреме відео, бо відеоматеріали я зберігаю. І ось полив і догляд за такими орхідеями реанімашками, ось я вам зараз показую, як роблю саме я у такий період. Всі інші нюанси будуть вже у наступних відео, що я буду подальше робити з цією орхідеєю. Ну, а зараз, мабуть, останню ось таку орхідею, у якої, як ви бачите, вже є насіннєва коробочка. Вона тільки-тільки почала зріти і пройшло, мабуть, не більше 2 тижнів, як я зробив запилення, хоча я спочатку дуже переживав, чи варто в такий тяжкий час робити це, але все ж таки я не витримав і зробив десь 5-6 запилень різних орхідей. І ось одну із орхідей зараз я вам показую. Так, тут є деякі засохлі корінці. Зараз я їх трошки обскубу, але полив і весь догляд буде, як і попередніх орхідей, однаковий. І, мабуть, на сьогодні вже пора робити якісь висновки. Отже, коли світло повернеться, то я зможу просто трохи збільшити частоту або об'єм мого швидкого поливу. Але повертатися до тривалого замочування, мабуть, вже нема сенсу. І можна сказати, що це економить мій час, воду і, головне, здоров'я рослин.
менше ризиків засолювання та загнивання. Отже, мені дуже хочеться вірити в те, що я знайшов золоту середину. Ну, а всіх глядачів і гостей каналу я дуже прошу залишити свій відгук на цю тему, яку ми сьогодні з вами розглянули. Сподіваюся на ваші лайки, коментарі. Звичайно, прошу, якщо вам відео сподобалося, поділіться їм зі своїми знайомими археолюбителями. Я знаю, багато хто із вас у різних групах, тож, будь ласка, зробіть це відео вірусним. Дуже вас прошу. Ну, а сьогоднішнє відео вже, як ви зрозуміли, підходить до свого кінця. Мені залишається з вами попрощатися, побажати вам тепла, світла і подальших правильних дій у догляді за вашими любимими орхідеями. Тож не забувайте і заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. На все добре!